всім привіт. Хочу сьогодні розповісти і показати вам, як підключаються відеокамери R02A, Protect R01S до комп'ютера. Адже багато звернень з проблемами по підключенню. Отже, на Windows 7 вони підключаються без проблем. Windows, всі Windows, що вище 8, там 8, 9, 10, 11, вони потребують зняття перевірки сертифікатів на вашому комп'ютері, тобто на Windows. Як це можна зробити? Отже, ми переходимо в налаштування. Обновлення і безпечність, обновлення і безпека, далі пункт восстановлення, пункт відновлення і нажимаємо кнопку перезагрузити. Так, далі після перезавантаження нажимаємо пошук і виправлення несправностей, додаткові параметри. Перегляд других параметрів відновлення і параметри загрузки. І тут є кнопка «Відключити обов'язкову перевірку підписі драйверів». І нажимаємо цю кнопку «Перезагрузити». Так, після перезавантаження у нас вискочило додаткове меню загрузки. І ми переходимо на кнопку відключення обов'язкової перевірки підпису драйверів і нажимаємо кнопку Enter. Отже, після того, як наш комп'ютер перезавантажився, нам потрібно встановити камера-менеджер. Камера-менеджер V109. І після встановлення у нас з'явиться ось такий кам-менеджер. Ось. Тоді ми під'єднуємо нашу відеокамеру через USB-шнур до комп'ютера. Ось так, під'єднуємо до комп'ютера і бачимо, що камера побачила комп'ютер і вказує нам на з'єднання з ПК. Після цього ми маємо нажати кнопку Connect Device. Connect Device і побачити з'єднання з відеокамерою. Якщо з'єднання не відбувається, а вискакує помилка, це означає, що ми або не зняли перевірку сертифікатів, або неправильно встановили наш кам-менеджер. Тоді потрібно перезавантажити комп'ютер, видалити все, що ми встановили, і знову ж таки після цього зняти перевірку сертифікатів, і після цього тільки встановлювати наш кам-менеджер. Отже, якщо ви побачили кнопку Disconnect Device, значить камера підключилась. Тоді вводите пароль, який за замовчуванням усі нулі, це у нас 6 нулів, і нажимаєте кнопку Login. Ми попадаємо в внутрішнє меню кам-менеджера, де ми можемо налаштовувати час, змінювати паролі на адмін і юзер, встановлювати ID поліцейського чи охоронця, встановлювати ID самого пристрою відеокамери, бачимо ємність пам'яті самого відеореєстратора і встановлювати час та дату. Вже коли нажати на кнопку Enter U-Disk, ваша відеокамера відкриється як флешка. І ви зможете переглядати записані відеофайли. Нажимаю Enter U-Disk. О, отримали файл від Enter U-Disk. Якщо отримуєте ось таку помилку, це означає, що відеокамера не бачить вашої флешки. Вона або неякісна, або вона просто вийшла з ладу і її треба там відформатувати або замінити. Тому у таких випадках потрібно або вручну доставати саму карту пам'яті з відеокамери і форматувати, або відправляти її на сервіс і заміняти. Нажимаю Enter U-Disk. Да. І Enter U-Disk Mode Successfully. Тепер ваш відеореєстратор відкривається як флешка. І ось тут будуть знаходитись ваші відеозаписи. Причому замітили одну непросту штуку. Якщо у вас підключений, так як, наприклад, у мене до ноутбука підключений інший монітор,
то ваш менеджер може не відкривати диск при нажатті на ось цю Enter U-Disk кнопку. Якщо ви її нажмете, воно може не відкриватися. Тому краще використовувати оригінальний монітор ноутбука, а не переводити зображення на інший дисплей. Інакше камера може не відкриватись. І також не використовуйте ось таких от USB-перехідників, подовжувачів, а підключайте вашу відеокамеру напряму до вашого комп'ютера.